мета наша – об'єднати автомобілістів повноприводної формули, навчити їх можливостям їхніх автівок, допомогти вивчити їхні автомобілі, використання їхніх авто не тільки на дорогах наших, а й десь за межами дороги. Сьогодні ми збираємо приблизно півтора десятка автомобілів з України. Це є Київ, це є Суми, це є Кам'янець-Подільський, Хмельницький, з Івано-Франківська теж має бути екіпаж. Основна мета – це не стільки змагання, скільки культурний відпочинок, заїзд, пропаганда здорового образу життя, культури поведінки на природі автомобілістів, культури поведінки на дорогах, що теж не маловажно. Ось. Ну, власне, більше для знайомства, для заяви клубу і вперше якби об'єднати чернівецьких водіїв джипів у якесь єдине коло. Маршрут перечисляти буде багато, довго. У нас є окремий список, в якому ми зазначили пункти. Але зараз з цією погодою ми змушені будемо дивитися по місцю, оскільки в горах чуть-чуть трошки дощику, і це може бути додатковий крюк в 30-40 кілометрів. Ось. Тому зараз плануємо виїжджати через Сторожинець, далі в напрямку Мочерки, Шурдина, Верхній Яловець, наш Памір на закинуту РЛС. Ну, я так думаю, що сьогодні вже на РЛС ми не піднімемося, оскільки це вже буде більше, ніж достатньо для сьогоднішнього дня. Повернення у нас планується в понеділок в кінці дня або десь в ніч з понеділка на вівторок, оскільки маршрут розрахований приблизно на 4 доби. Що це дає? Перш за все, це є відпочинок. Саме перше. Відключитися мізками, забути про буденні проблеми, відпочити на природі, заспокоїтися від суєти міста. Ось. В основному це є відпочинок. Впечатление. Ну, новые люди, опять же. Как говорит мой водитель, меняются обои. Пейзажи вообще, красотища. Ну, интересно. А чем нескладно для женщин ехать в такие экстремальные? Конечно, нескладно. Мне вообще все равно, куда ехать. Я люблю ездить. Мне абсолютно любые люди приглашают, говорят, потому что знают, что я люблю ездить. Просто. Менять место вообще. Всегда получается в поездках только интересное, только хорошее, только позитивное. Ну и обычно народ собирается только такой. Поэтому я за то, что ехать. Мое кредо – ехать. Ну, идея основном моя, а потом уже развилась в клубе. И, ну, как бы, это для души, для удовольствия. Никакого финансового этого в этом нету. Это чисто приезжают друзья, новые люди, которые в основном опять с друзьями становятся, также друзьями становятся. Поедем, покатаемся, красивое место посмотрим. Болото поместим чуть-чуть и... Участники тура, кто они, которые собирали? Ну, они тоже такие же джиперы, как мы, с разных городов Украины. В основном мы через форумы общались. И там мы написали, что вот мы как бы хотим с друзьями вместе покататься. Вот, и что вот наш клуб предлагает им вот такой-то маршрут по Карпатам. И кто хочет, пускай приезжает. Вот. Есть желающие. Еще больше машин должны были приехать, но, знаете, время чуть-чуть такое, то какие-то проблемы, то одно, то другое. Ну, ничего, это первый раз и в нашем клубе, и вообще черновцы, по-моему, сколько там, 9 машин или что-то, тоже нормально. А вообще?
вообще, это дорогое удовольствие? Во сколько участнику обойдется вот такая поездка? Вообще заниматься вот джиперством вот таким, это как бы, да, дорогое удовольствие, потому что машины надо готовить дешево, там ничего нету. Как мы называем это, игрушки для взрослых дядь, которые в детстве не наигрались машинками. А сейчас я не знаю, сколько обойдется. Ну, топливо, что поломается, что покушаем. Все. Вообще спортом надо заниматься. А потом экстремальный, не экстремальный, это уже дело такое. Ну, это трудно, именно экстремальный спорт? Естественно, трудно. Ну, все равно ничего такого нет. Да. Это уже чисто от человека зависит. И есть одно положительное в этом, что когда вот ты этим занимаешься, ты очень много энергии там тратишь. Из этой энергии очень много еще отрицательной тратится. И ты уже по жизни, уже в реальной жизни, уже меньше и меньше этой отрицательной энергии, ты уже более нормальный человек. Люблю Карпати. Як щирий українець, їду туди часто, люблю подорожувати. Але на джипі чого їдете? Пішком не люблю ходити. Легше на джипі. А як давно займаєтеся екстремальними видами спорту? 3 роки. А для чого? Що це вам дає? Адреналін. Там дуже гарно, краса там. Маленька, проходима кругом. За рахунок того, що вона маленька, вона якби. Ну, я в неї дуже багато вклав, якби дуже багато тут роботи. Так що я її знаю досконало, так що я її не можу, не довіряю, краще, можу з неї їхати куди. Давайте візьмемо, хто в кого рації є. Можна стати біля до каміння, з'їсти купити броду, що за сьогодні. Піти в неяструля, сюди часу багато є. І потім спуститися на Летячий, на Памір. З Паміра спускаємося до Володі, Володі ми барана. Зранку просипаємося, п'ємо чай, піднімаємося знову на Памір і там вже далі.